У Запоріжжі стартувала програма розвитку спільнот «Бур в Україні». За проєктним напрямом «Будуємо Україну разом» від громадської організації «Львівська освітня фундація». Ця програма покликана покращити умови життя, налагодити комунікацію між людьми та сформувати в них проактивну життєву позицію. Девізом програми є «Руйнуємо старі стіни та будуємо комунікацію між людьми». 20 волонтерів цієї програми взяли участь у короткотривалій акції «Бурчик» з ремонту квартири запоріжанки Ольги Шевченко. Вона нам написала, її історія нас дуже вразила. Я особисто приїхала до неї, поспілкувалася. І після цього ми заповнили анкету, та от буквально через 2 тижні нам відповіли, і ми почали роботу над «Бурчиком». Це ремонт кухні та коридору. Зараз ми працюємо над стелею, потім будемо робити клеїти шпалери та класти підлогу. За словами Ольги Шевченко, бенефіціарки проєкту «Бурчик Запоріжжя», про цей проєкт вона дізналася випадково з репортажу одного з місцевих телеканалів і вирішила зв'язатися з організатором проєкту Іллею Бовсуновським. Після невеликих перемовин, дізнавшись про її життєві обставини, пані Ользі вирішили допомогти. Оказалася в тяжелой жизненной ситуации в 2005 году, когда родила своего сына Максимочку. Опинилась я у важкій життєвій ситуації у 2005 році, коли народила свого сина Максимочку, 8-місячного, недоношеного. І з цього моменту почалися дорогі обстеження, лікування. Діагноз додавався до діагнозу. Діагнози серйозні, оформлення інвалідності, ну і пішло-поїхало. На жаль, із цього моменту всі гроші весь час витрачались на лікарні, на лікування та реабілітацію. У 2012 році злягла мама Валентина. Валентина Васильівна, пухлина головного мозку, 2 інсульти, інвалід 1-ї групи. Вона зараз у мене лежить, паралізована, повністю залежить від мене. Ще відкрилася епілепсія, протиепілептичних знеболювальних безкоштовних немає. Ось, у дитини діагноз – сполучена гідроцефалія. Був ішемічний інсульт, крововилив у мозок. Це утворило лівобічний геміпарез. За словами пані Ольги, самостійно зробити ремонт їй не вистачає часу та фінансів. Адже всі гроші, які вона отримує за інвалідність і пенсію, йдуть на життєво важливі і необхідні дорогі ліки для рідних. А квартира дійсно потребує ремонту, адже її не ремонтували ще з часів Хрущова. Через це в коридорі стеля тече і з'являється грибок. Очень тяжело, очень проблематично, все это затекает. Дуже важко, дуже проблематично. Все це затікає, з'являється грибок. У дитини бронхіальна астма. Взагалі це дуже болісно, дуже нервово і вибиває тебе із сил. Я люблю чистоту, красу, порядок, і для мене це важливо. Завдяки цьому я отримую натхнення, силу, енергію. Тому, коли нічого не працює, і бачок зламаний, і течуть крани, я це сприймаю важко та болісно. Тяжело і болезненно. Олександра Лихасенко, волонтерка програми розвитку спільнот «Бур в Україні», розповідає, допомагати людям почала ще влітку цього року, коли поїхала в Бур-табір і з того часу бере участь у фестивалях у Запоріжжі тощо. Мені подобається, перш за все, комунікувати з людьми, а на проєктах ти знайомишся з неймовірною кількістю дуже крутих, активних людей. Це молодь, і потім ти можеш розраховувати на цих людей, коли тобі щось потрібно. Я відчуваю задоволення від того, що маю змогу допомогти людям. Мені дуже подобається допомагати, і я з цього пішла в волонтерство. Мені дуже подобається допомагати, і я через це пішла у волонтерство. У мене багатодітна родина, і я просто розумію, як це складно. А тут не багатодітна, але теж проблеми якісь є. Я просто розумію, у мене були якісь проблеми, а тут ще гірше. І просто хочеш допомогти через те, що були такі ж самі якісь незрозумілі ситуації. А плюс тут ще багато роботи. Мені просто хотілося допомогти.
70% коштів на ремонт виділила Львівська освітня фундація за проєктним напрямом «Будуємо Україну разом». 20% допомоги – громадська організація «Запоріжжя платформа спільних дій», а 10% – благодійний фонд «Карітас». Загалом, волонтери проєкту «Будуємо Україну разом» планують до 15 березня ще 3 таких ремонти у житлових будинках та 4 ремонти для молодіжних хабів.